После того, як твой и твой брат народились, мы с вашим папа разлучились. Кожен взял собі на виховання сина. Помітно, що він обирав першим. У мене є брат-близнюк. Брат-близнюк? Папезюк? Ти на мене сядь! Мій брате! Нарешті ми зустрілися! Я дивлюся і регочу з тебе! Яка ситуація на роботі? Стабільна? Ага, клас! Ви допустили, щоб найбільш розшукуваний лиходій утік! Вас звільнено! Усе супер! На висоті. Я запросив тебе продовжити родинну справу. Лиходійство у тебе у крові. Я не повернусь до минулого. Розумію. А що це за штуканця? Хо-хо-хо! Йоси-босий! Знову будеш лиходієм? Це непогано. Що ви сьогодні робили? На! Вічно на дорозі, сліпі! Нічого! Вітаю, Гру! Як тобі таке? Що? Дівчата! Сторонні! Руки вгору! Ми вже дуже давно чекаємо. Дозвольте. Оно, Рік єдинорога. Я бачив єдинорога. Він був пухнастий? Він був такий пухнастий. Я мало не помер від щастя. Ви стали лиходіями? Тобто як ти, серденько? Попалися. So good, I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you've ever had.